За даними повітряних сил, повітряний пункт управління російських окупантів на базі старого радянського літака Іл-22, ймовірно, втілив після ураження, але не підлягає відновлюванню. Цю інформацію оприлюднив у своєму аккаунті у Фейсбук речник повітряних сил Збройних сил України, полковник Юрій Ігнат. Він висловив думку, що Іл-22, здавалося б, зумів долетіти до Анапи. Однак, як вказано, Літак не може бути відновлений і, отже, не підлягає відновленню. Полковник додав до свого повідомлення фотографію, яка раніше з'явилася в соцмережах і стосується зазначеного події.